Депутати запрошені. На посаді директора Подільського психоневрологічного будинку інтернату я перебуваю з травня 2017 року. За час мого перебування на посаді в повному обсязі виконувалися всі адміністративно-господарські і соціально-медичні функції установи, забезпечувався її розвиток і належне утримання. На даний момент штатна численість працівників інтернату становить 118 одиниць. Будинок інтернат розташований, розрахований на 215 ліжко-місць. Станом на сьогоднішній день будинок інтернат перебуває на державному утриманні 210 підопічних. Мешканцям будинку інтернат створені належні умови проживання, забезпечені житловою приміщенням. Постійно проводжуються енергетичні заходи.